сісти в човен, переплисти на інший бік, та здійнялося море штормом, чути про допомогу крик. Не зберіг мене якір віри, ледь мій човен не потонув. Де ти, берег моєї мрії, де ти, Боже, невже ти забув? Де ти, Боже, невже ти мене забув? І навіть коли ти так довго не приходив, і дощ навколо, а я одна в човні, я знаю, що ти ніколи не підводиш, мені простягнеш руку.